Учора, 15 вересня, на загал з'явився лист Головного управління Служби безпеки України по Києву та області щодо релігійної ситуації в Україні. На жаль, багато українців почали галасити про зраду. А я тішуся, що такий лист з'явився. Тішуся тому, що нарешті увагу українців звернули на те, що градус розколу між православними християнами в Україні зростає щодня. Релігія залишилась єдиною лінією розділення між українцями всередині України. І, на жаль, ця лінія щодня стає грубшою. На превеликий жаль, мені відомі факти, що переходи громад до Православної церкви України відбувались з порушенням чинного законодавства. І я погоджуюсь з тим, як це зазначено у листі СБУ, що це становить небезпеку. Яку саме? А уявіть, що суди у повній відповідності до чинного законодавства почнуть пачками скасовувати протоколи рішень зборів щодо переходів до ПЦУ. Що це викличе? Щонайменше обурення і роздратування. Зневіру у українських органів влади у той час, коли ми чинимо спротив російському агресору. Що може бути найгірше, я навіть не хочу говорити. Щодо чинного законодавства, а саме змін до Закону про свободу совісті та релігійні організації, ухвалені в січні 2019-го і якими передбачено зміну канонічної підлеглості релігійними громадами. Найголовнішою проблемою цього документу, що в ньому не чітко прописано, хто є і може бути членом релігійної громади, які мають право голосувати за зміну релігійної приналежності. Іншими словами, все покладається на політичну доцільність і політичну волю людей, суддів, органів державної влади, а не на прозору, чітку букву закону. І не самі переходи громад до Православної церкви України становлять, на думку СБУ, загрозу нацбезпеці, а ті кричущі проблеми, що відбуваються після. У листі СБУ говориться, що обидві сторони, мається на увазі Православна церква України та Українська Православна церква в єдності з Московським патріархатом, обидві порушують законодавство під час переходів. Але є нюанс. Одна справа – неправильно скликати збори громади, неправильно скласти протокол цих зборів. Геть інша справа – свідомо завозити тітушок з інших сіл та містечок, залякуючи, перешкоджати зборам громади, не виконувати рішення, що вже набули законної чинності, та перешкоджати тим громадам, що вже офіційно змінили свою канонічну приналежність, звершувати релігійні обряди. Чи є це рівноцінним порушення законодавства з обох боків, як вважають в СБУ? Впевнений, що ні. І ще, мова ворожнечі. Мова ворожнечі – це розпалювання нетерпимості до певної релігійної конфесії. Давайте називати речі своїми іменами. Особи з УПЦ в єдності з Московським патріархатом, не цураючись нічого, звинувачують вірян Православної церкви України та її духовенство в нічому іншому, як в розпалюванні релігійної війни в Україні. Наприклад, митрополит УПЦ МП Мелетій заявив, що, цитата, «Єдиний масштабний міжконфесійний конфлікт в Україні породжують саме представники ПЦУ та люди, симпатизуючи їм на місцях». Кінець цитати. Речник УПЦ МП протоієрей Микола Данилевич взагалі наголосив, що, цитата, «Зло війни в Україну кликали ті, хто захоплював наші храми і тим давав картинку Путіну». Кінець цитати. Тобто віряни Православної церкви України. Як на мене, ці заяви цілком тягнуть на 161 статтю Кримінального кодексу України. І, до речі, шановні правоохоронці, вважайте це офіційним повідомленням про злочин. Але повернемось до листа СБУ. Його автори нагадують, що під час воєнного стану в Україні заборонено проведення масових публічних заходів, до яких в СБУ відносять і збори релігійних громад. Тут я хочу нагадати правоохоронцям про багатотисячну ходу вірян Української Православної церкви в єдності з Московським патріархатом, що рушила з Хмельниччини до Почаївської лаври 3 тижні тому. Це хіба не загроза громадському порядку, національній безпеці, порушення умов воєнного стану? Звідки ці подвійні стандарти? А звідти, що влада, як у Києві, так і на місцях, заграє з кожною православною церквою окремо. Немає державницького, немає стратегічного бачення ситуації, є лише особисті переконання і уподобання. Цим рішила і попередня влада, яка загравала з УПЦ МП в необхідних для неї влади питаннях. Вже 2,5 роки у кабінетах Київського окружного адміністративного суду лежить справа про унормування назви релігійної організації, керівний центр якої знаходиться в країні-агресорі. Простими словами, щоб УПЦ МП офіційно назвалася Російська Православна Церква в Україні. Лежить без жодного руху.
У Києво-Печерській лаврі, де знаходиться керівний центр Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, клянуться, що повикидали свого церковного статуту всі згадки про Москву, РПЦ, Росію і таке інше. Ну, майже всі. А там лишився тільки зв'язок з всесвітнім православ'ям через Російську православну церкву. Але якщо це все дійсно так, чому досі УПЦ МП офіційно не оприлюднила свій змінений церковний статут? І ще одне. Нехай релігійна організація Київська митрополія Української православної церкви покаже свій цивільний статут, зареєстрований Міністерством юстиції України ще в 90-х роках минулого століття. І ще, чому ієрархія УПЦ МП жодного разу публічно не засудила колаборантів у своїх лавах, хоча б тих, по кому вже є вироки судів? Чому, наприклад, їх не заборонили у служінні, як вони це роблять з тими священниками, які переходять до Православної церкви України? Що ж виходить, що для ієрархії УПЦ МП співпраця з агресором, співпраця з ворогом є меншим злочином, ніж перехід до автокефальної православної церкви України, яка визнана іншими помісними церквами. І водночас я не вважаю, що діяльність УПЦ МП потребує заборони, як зараз це голосують по областях. Колективної відповідальності не повинно бути в жодному разі. Релігійна організація Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом не визнана судом ані злочинною організацією, ані такою, що порушує закон про свободу совісті. Нагадаю, під час Нюрнберзького трибуналу над нацистами жодна організація, навіть СС і Гестапо, не були визнані злочинними організаціями, лише конкретні групи осіб. Ще раз, загалом, віряни, священники, архієреї УПЦ МП не є ворогами України, це наші співгромадяни. Так, серед них є колаборанти, серед них є ті, хто виправдовує російську агресію, ті, хто розпалює релігійну ворожнечу в Україні на догоду Кремлю. Та по кожному такому випадку треба повідомляти правоохоронні органи і домагатись для них відповідальності відповідно до чинного законодавства.